Вітаємо вас! Героям слава! Сьогодні хороша новина від нашої команди, що займається обмінами. Вдалося повернути додому ще 100 захисників і захисниць, 80 чоловіків і 20 жінок. Це армійці, прикордонники, воїни військово-морських сил, нацгвардійці. Серед них, до речі, оборонці Азовсталі. Це сотня родин, які перед Пасхою отримали справжню радість. І, звичайно, продовжуємо працювати, щоб повернути усіх наших з російської неволі. Пам'ятаємо про кожного і кожну. І повернемо. Кто? Прям радость вообще, прям в России вообще. Что услышал родных и близких, жену, ребенка услышал, родителей.